потім після поранення, ми довго забирали з місця бою. І хлопці, я їм дуже вдячний. Дуже вдячний, тому що нас винесла. Мене, наприклад, винесла тарот, якому виводили. Я був в пасаці, мене просто розірвало, я вже втрачав сознання. І я розумів, що либо в полон мене не заберуть, мене просто доб'ють. І я розумів, що це життя, і воно може вже скінчитися. Але підійшли хлопці, Мар'ян, Юрчик, Андрій, батюшка, пожежник, Кітріх. Вони витягли мене. Чех. Вони витягли мене і показали першу медичну допомогу, ти чекали евакуацію. Евакуація була довгою. Я потеряв багато крові. Потім мене відправили транспортом до Бахмута. В дорозі я втрачав сознання, також встановлювало серце, бо вже було велике тратити крові. Мені робили реанімацію. Я дякую Наташі, нашому бойовому медику, яка мене відкачувала. Потім після Бахмута, переливання крові та всі інше, відправили мене вже до Мечникова, де там робили операції. Робили операції, так як у мене права нога лишалась на шкільці, я зробив ангету, де закріпили просто ноги, бо вони не знали, що з ним робити. Для того, чи ні. В Мечникова вже, коли я приїхав, було прийнято рішення лікарями, так як я був без сознання, ампутувати праву ногу. Ампутували її, бо вона вже пішла в некроз кісток. Я ампутував так, що в мене сталося 15 см ноги. Це таке, я зовсім не з цього не зациклююсь, тому що життя продовжується і я був до цього готовий. Коли був Мечникова, до мене приїхала моя сім'я, мої діти, і я зрозумів, що треба жити, що якщо я вижив з такими пораненнями, то треба щось жити. Якщо, значить, я ще тренер. Значить, я ще щось не виконав. Значить, Боже, хочу, щоб я ще жив. І сім'я мені в цьому допомогла. Вона мене мобілізувала. І я живу, я вчусь ходити, я планую своє інше життя, як жити далі. От. І потім, після Мечникова, мене відправили до центрального військового госпіталю міста Києва. Там я прилокувався, зробили чистки ран, зробили операції по пересадці мишць коліна, так як у мене мишць коліна просто не було лівої ноги. Було пошкодження суставів, пошкодження бедрова кістка, пошкодження головки бедрової кістки. Там, багато уламків, багато переломів з відірванням кісток. Ці відірвані кістки, вони зараз розростаються. І це дуже довгий процес. Потім, після багатих операцій, в Києві мені робили 16 операцій. Так. От. Нічого, я на кожну операцію збирався як на праздник, бо я розумів, що вже нічого не ріжуть, вже все заживляють і зашивають. І будуть ці змінення лише на краще. Тому я радувався, коли йде операція, бо щось буде краще, щось буде швидше, краще, я скоріше стану. Потім, коли мені вже зробили все, я чекаю на даний момент загоєння кісток лівої ноги, тому що там багато ламків, пошкодження бедрової кістки, і не можуть поставити протез коліно, тому що кістка розбита, і чекають, коли кістка заживе, щоб поставити колінний сустав, а також протез, щоб коліно з'їбалося, тому що це все розтрощено. Якщо хочете, я вам даже покажу, яке на даний час у мене поранення, таке поранення лівої ноги, щоб ви розуміли, що воно як. Добре. Якось так воно виглядає, і оця кістка, вона повинна зажити, щоб
ставили протези, що це коліно. Якось так. І потім з Києва мене відправили до Польщі, де я зараз знаходжусь. Я дуже здивувався на польські відношення до нас, де військово вони захоплюються нами. Вони питають, переживають, вони знають, що ми захищаємо інтереси, європейські інтереси, моралі та демократії. Тому що якщо цього не буде, яка це Європа? Ми будемо просто в кам'яному віці. Як можна в 21 столітті ти захоплювати іншу країну, яка просто хоче жити? Просто хоче жити незалежно, хоче бути європейською, хоче бути сучасною і жити нормально, торгувати, та просто жити, спілкуватися з людьми. Російці не понять. Вони живуть як в кам'яному віці, і вони розуміють, що там повинні бути жити всі. Бо вони навіть на Римам у нас писали в селах. Вони дивувалися, що в наших селах є асфальт, а в них такого нема. І вони писали, заходили в хати, дивилися, який там ремонт, який там обстановка. І вони писали прямо на хаті, щоб ви не жили так гарно, як ми. Тобто, щоб ви не жили так гарно, бо ви не маєте на це права. Ну, якось так, я вже не поняв, які там написи вони були. Ну, щось таким смислом. Контузії, немножко трошки забуваєшся. От, і відношення дуже в Польщі дуже добре для нас. І мені подобається і стає гордина за нашу націю, за наших військових. Бо ми робимо велику справу. Так, якось так. Мені питають, що ти плануєш робити далі після лікування, після того, як ти одужуєш. Планую, якщо чесно, я планую бути військовим, щоб мені дозволилося здоров'я. Тому поставили мені протез, я вчусь ходити. Планую далі, якщо не бути вже на передовій, то бути хоча б інструктором, вчити молодих хлопців, щоб вони не вмирали, а вміли воювати і захищати, виконувати бойові завдання з меншими втратами, щоб все було добре. Тому якось так. Але це життя, все може змінитися. Будемо чекати, будемо жити, будемо дивитися. Дякую вам всім за те, що слухали і дивились мій розказ. Але це тяжко, чесно, тяжко згадувати, по цьому сказав, як міг.